Знову невгамовні шалені голки стали місцем збору гуманітарної допомоги для людей, котрі через підрив Каховської ГЕС опинилися в зоні лиха. Як кажуть дівчата, декілька днів тут не було де голці впасти, бо подільчани йшли і йшли, і кожен ніс, що міг, аби протягнути руку підтримки тим, кому в даний час найважче. 4 дні у нас був збір речей. Потім ще для гігієни, порошок стиральний і для животних. Автобус з причепом був нагружений повністю всім необхідним. Цей різноманітний одяг, подушки, ковдри, продукти харчування, їжа для тварин, засоби гігієни. Одним словом, все, що потрібно зараз людям. Андрій, скажіть, будь ласка, хто передав ці? То люди з церкви передали. Які хочуть допомогти? Так, які хочуть допомогти тим, кого затопило. Отаке. Що б ви хотіли сказати тим людям, які організовують таку допомогу? Хай Бог благословить. І дякуємо за те, що небайдужі люди в нас є в місті. Вкотре переконуєшся, що війна настільки згуртувала наш народ, що ми ніколи не зможемо більше бути байдужими до чийогось горя. Незважаючи на те, що нам випало жити в надзвичайно важкий час, ми зрозуміли справжні цінності цього життя. І вони, як виявилось, не в матеріальних статках, а в житті і здоров'ї сім'ї, родини, в порядності і людяності, і вмінні відчувати біль того, хто поруч. З таким народом, як у нас, ми неодмінно переможемо цій війні. Побіда за нами. Все буде Україна, бо саме ми показали всьому світу, що ми нездоланні і гідні нащадки славних козаків. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.